Знаєте, ми робили в цей номер публікацію, власне, про локдаун на першу сторінку. І зустрілися з цікавим історичним фактом, коли в одному з походів Олександр Македонський разом з своїм військом опинився в пустелі, і група розвідників принесла тільки йому шолом води. І все військо спрагли, на нього дивилося, буде він пити чи ні. Їм всю воду вилив в пісок і сказав, або ми всі врятуємося, або ми всі загинемо. Тобто це так повів себе лідер певної групи воїнів. Так само я вважаю, що так би себе мав повести і президент держави. Тобто на тебе орієнтується, як ти себе поводиш. Не треба приписувати якісь закони, над якими завтра ми ж будемо і сміятися, ці обмеження. Тобто робота АЗС і торгових зон без харчування дозволена. Я думаю, на АЗС можна продавати шкарпетки? Можна. Ну, якщо я на АЗС, і тут є товари, чи я там можу виставити шкарпетки і ними торгувати. Робота якихось промислових товарів, де маленькі магазинчики, куди може зайти одна людина, яка повністю під контролем, яку продавець каже, вдягніть маску, бо мене оштрафують. Правильно? Продавець зацікавлений в тому, заборонена. То так само, як в цій же студії, в інших студіях дебатувалось колись питання, чому колись закривали парки, казали, щоб тих людей налякати. Та люди так налякані, не треба додаткові якісь моменти вводити, щоб людей лякати. Якщо в нас працює курорт на Буковелі і решта курортів, так кажуть, працюють курорти, але на курортах не працюють готелі, неправда. На курортах працюють готелі, тому що якщо людина приїжджає на 3 дні, вона де буде сночувати? На курортах працюють готелі, відповідно, там, де готелі, там скупчення людей, де скупчення людей, там зустрічі людей, хтось зранку снідає, хтось зранку обідає, виходять нагору, місцеві підносять чай і так далі, і так далі. Розумієте, все це показує якусь штучність і неправдивість такого локдауну. Люди готові страждати, готові, тому що вмирати не хоче ніхто і хворіти не хоче ніхто. Можна подивитися статистику смертності чи статистику хворих, але давайте, щоб закон дійсно був один для всіх. Поки що закон для одних писаний, для других не писаний. Якщо в тій самій Італії чи в Австрії працює гірськолижний курорт, він працює для місцевих, і ти до нього з іншого міста просто не заїдеш, тебе поліція не пустить. Якщо ми будемо орієнтуватися на Болгарію, де в Болгарії щось там працює, чи в Росії, я не хочу орієнтуватися на Росію, так? Чи на російські курорти, чи на російську вакцину. Не хочу. Це хай орієнтується найкраще Зеленський і та компанія, яка його оточила. Ну і якщо ми вже говоримо про локдаун як сам термін, є кілька значень локдауну, я в Вікіпедії подивився, і одне з тих значень, яке трошки маніпулятивне, але воно правдиве, воно з 70-х років було введено в Америці. Локдаун – це заборона в'язням покидати камери, якщо вони порушили дисципліну. 73-го року. Правильно кажеш? Лінія смерті. Я не хочу, щоб ми, власне, брали таке трактування локдауну і на це трактування посилалися. Тому що не треба робити з нас штучних в'язнів. Нічого нового в світі ніколи не відбувається. Все завжди вже колись було. Я пригадую такий старий радянський фільм «Вбити дракона». І там один з головних героїв стискає руку, каже, тобі боляче. Каже, дуже боляче. А потім трошки пустив, каже, а тепер легше. Каже, так легше. Оце, власне, зміною ціни на газ. Коли я дивлюся представника «Слуг народу», і вона каже, ви ж розумієте, що в лютому буде ціна 6,99, це вже не буде ринковий механізм управління цінами. А що в січні був ринковий? Коли беруть, піднімають там ціну на електроенергію, які механізми, ясно, для кого це вигідно, там, для Ахметова, і кажуть, ну от ми потім піднімемо ціну на тепло, на воду, на газ, тому що піднялася ціна на електроенергію. Всі кажуть, ну ціна ж на електроенергію, це ж невелика складова від газу. Добре, вам цього мало? Ну тоді ми ще піднімемо мінімалку. Пам'ятаєте, що гарно було піднята мінімалка аж на 500 гривень. І тепер, закладаючи ціну на підняття будь-чого, завжди можна розповідати про цю мінімалку в 500 гривень. І от ця мінімалка 500 гривень спонукала тому, що ви стали такі бідні і нещасні. Ну ви ж задоволені були, коли піднялась мінімалка. І люди якось розгублюються і кажуть, ну ви знаєте, ми не такі грамотні, як ви. Ми би якось так подивилися, щоб нам в майбутньому жилося трошки легше. А в майбутньому легше не буде. Тому що Остап тут цілком має слушність. Хтось колись повірив фразу «гірше не буде». А тепер раптом переконали, що гірше вже є, а буде ще гірше. Запас імітації починає завершуватись. Вони ще десь спрацьовують. Розумієте? Запас оцього камуфляжу, імітації і бутафорії починає завершуватись. І коли він остаточно завершується, я не вірю, що ті, хто вибрали Зеленського, бо коли йшли вибори Зеленського, всі казали, якщо він піде десь не в той бік, ми перші вийдемо. Було таке? Пішать, було.
І де тепер ті, хто казали, ми перші вийдемо? Я хочу бачити всіх тих, хто казав. Ніхто з них, на жаль, не подав голосу. Так, тут були там прихильники Порошенка, були прихильники Тимошенко. Були прихильники Зеленського, але ті, що були прихильники Зеленського, казали: «Вовік, ми з тобою, знаєш, ти давай роби, ти покажи їм всім». І що Вовік показав за більше як півтора року? От він показав те, що ми маємо на сьогодні. І яка тепер, ну я не говорю про партію «Слуг народу», тому що це партія, яка сміливо, браворно марширує в прірву. Чи вона просто йде в прірву, і всі члени цієї партії, вони дивляться, куди перескочити. На жаль, вони не перескочать ні в «Свободу», ні в «Європейську солідарність». Я думаю, більша частина з них примкне до ОПЗЖ і електорат, який за них голосував, тому що вони голосували за зближення з Росією, вони голосували за російську мову, вони голосували за те, що було, як коли-то можна було з'їздити в Крим. А нічого цього не відбулось, навіть то, що він обіцяв своєму електорату. І зараз він розгублений. І він шукає, за кого ховатись. Він думав, може сховатися за Коломойського. Ну всі події, які відпочалися в США і так далі, показали, що вже й за Коломойського не сховаєшся. Тут вже в двох чи в трьох спікерів пролунало, що дивуються, що теперішня влада Зеленського не захищає цей закон. А я не розумію, чому дивуються? Ви не бачили виступи 95-го кварталу Зеленського і його компанію, і його ментальність, його ставлення, коли виникали якісь персонажі в 95-му кварталі в гуцульських строях, з якоюсь поламаною мовою, з незрозумілим такий образ Рагуля, образ тупої людини. Це і був українець, який постійно демонстрував на екрані, на +1, +1, демонстрував 95-й квартал і яскраве його втілення Зеленський. Чому ви думаєте, що це не його внутрішнє бачення справжнього українця? В мене деколи, я коли дивлюсь на його виступи, в мене таке враження, що він сам собі дивується, що він змушений розмовляти українською мовою. У вас немає такого відчуття? От він так говорить, він навіть, мені здається, ну, ті його виступи, от, напевно, на 50%, щоб людям було легше, да. І він сам дивується, що він це говорить українською мовою. Ви чому хочете, щоб він і його наближене оточення ці закони захищало? Вони ментально проти цих законів. Це не їхнє, воно внутрішнє, вони совки. Він завжди був совком. Він залишив свою президентську посаду, як прийшов совком, так він і залишить совком. А в совка не закладено якийсь закон і любов до української мови. Це має бути тут, а в нього тут нема цього. Так, ми хочемо, щоб були ми закони хочемо, а він настільки не хоче. Стійкі і настільки потужні, щоб кожен новий президент, новий уряд, всі, хто приходить до влади, просто не мали іншого варіанту, аніж закон виконувати. Ну, логічно, правда? Ну, так би було добре для нас всіх. І ми б не говорили про це в політичних ток-шоу.